в наступний бюджет фінансування академій може бути включено тільки в одному випадку. Виводити з тіньового обороту землю, активи, які вам належать, в тому числі і нерухомість, тому що там нерухомості на сотні мільйонів доларів. І це буде чесно і справедливо. Ми не можемо забирати у пенсіонера, у лікаря, у вчителя, віддавати на фінансування організації, які мають тіньовий оборот, які мають тіньові доходи, і які ще хочуть грошей з державного бюджету. Це несправедливо і цього більше не буде. Я даю доручення таке Міністерству фінансів. Легалізують доходи, отримують допомогу. Не легалізують доходи, ми легалізуємо її з допомогою правоохоронної системи і фінансування з бюджету не отримують.